Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Повне дипломатичне фіаско у спробі виправдати агресію проти України. Так українське МЗС оцінило саміт країн БРІКС, що триває в Казані. До зустрічі, окрім країн-засновниць, долучилися Іран, Туреччина, В'єтнам, Венесуела, Ефіопія та інші країни, яких Росія вважає дружніми. Хто ще приїхав на саміт і чий візит викликав збурення? Про все це і не тільки я буду говорити з гостем в нашій студії. Це Павло Клімкін, міністр закордонних справ України 2014-2019 роки. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Всіх вітаю, друзі! І дві заяви було президента напередодні цього саміту казанського і сьогодні теж. Почнемо з сьогоднішньої. Давайте. Тому що це такий саміт, на якому Росія виявляє своє фарисейство традиційне, але і інші країни, учасники, виходить, теж. Повз цей саміт північних корейців заводять на війну з Україною. І в той же час вони підписують декларацію, в якій треба поважати суверенітет Сирії. А іншим пунктом вони кажуть про те, що треба дотримуватися і дуже розмито міжнародного права у війні з Україною. По фіналу, як ви оцінюєте? Чим це може обернутися до країн учасниць БРІКСу? Не шукайте в цьому логіку з нашого ціннісного, чи європейського, чи взагалі західного сенсу. Захід має, він дуже різний, має різні країни, але має спільні цінності. І тому ми за визначенням належимо до цього європейського простору. Тобто з точки зору нашої історії, з точки зору розуміння, з точки зору того, що люди у нас важливі, що це горизонтальне суспільство. Може бути волонтерство в країні, там, в якій люди насправді не важливі. А там дуже різні країни. Там є Росія. З Росією все вже остаточно зрозуміло. Там є китайці, така технократична автократія. Там є індуси, які претендують бути демократією. Там є бразильці, у яких своєрідна своя демократія. Там є Південна Африка. Я вже про країни, які ви згадали, на кшталт Ефіопії, тому не буду. Вони настільки різні. Що вони мають спільного? Спільного з точки зору, куди прагнути? Нічого. Але вони проти. Вони проти Заходу, вони всі хочуть отримати своє місце в житті, в цьому світі, проти Заходу. Тому домовитись їм про щось, насправді, про якусь спільну лінію, як Велика Сімка, за визначенням неможливо. Якщо ви почитаєте там їх декларацію, то там написано, що кожен залишився при своєму. Тобто вони відзначили національні позиції. Тобто це не просто нічого, це насправді менше, ніж нічого, якщо перекладати з якоюсь дипломатичною мовою. Тобто це означає, що ми домовились, що ми не домовились. Тобто антиамериканську коаліцію Путіну не вдалося створити? Та яка антиамериканська? Там є індуси, які сказали, ви хочете там свою валюту БРІКС, там вперед, успіхів вам. А ми якось з доларом, ми все ж таки там більше до Заходу, у нас свої, там, Мексика, Мексика не частина БРІКС, там, у них своя історія, у бразильців своя історія, їм теж там. Вони будуть розробляти там свої цифрові валюти у відносинах, будуть будувати якийсь незахідний світ. Але це не історія про те, що всередині є якась солідарність. Вони намагаються затягати інші країни. Я не просто так згадав Мексику, оскільки вони там хочуть надіслати запрошення і враховуючи перезавантаження. Але це не вдасться. І от про що пише там західна така елітна преса за результатами БРІКС, не про цю декларацію, не про щось інше. Воно пише, що в Казані зустрілися прем'єр Індії і національний лідер Китаю, які мали цю зустріч, і це була серйозна зустріч, перша за декілька років, які домовились, що їх лінія, яка проходить там по Гімалаях, до якої вони ставляться досить по-різному, ніяк до кордону,
буде все ж таки у спокої патрулюватися, буде там розмежування. І це тема номер один. Не те, що там Росія казала, не те, що Путін виголошував для всього світу, а для чого Китай це робить. А може він захищає хвости, а може буде там щось по Тайваню. Тобто оце тема номер один. Все інше тема десь там під столом. І з точки зору того, чи Путіну вдалося бути головуючим всієї тусовки, назвемо модератором. Це так. Точно ні, але він 100% відповідає за протокол, хто поїхав, хто від'їхав, там, чим годують. Я вже не знаю, чим там в Казані годують, але чимось годують. Ну, а так, з точки зору політичного головуючого, ну там є Сі Цзіньпін, є прем'єр Індії, ну президент Бразилії погано себе почуває, там не приїхав. Дехто з лідерів арабських країн, так як саудівський наслідний принц, це людина, яка є таким контроверсійним політиком, але тим не менше має повагу у світі, теж не приїхав. Тому, про що це каже нам? Ну, насправді це не про те, що той приїхав, той не приїхав. Насправді це про те, що БРІКС не став чимось на кшталт такого обов'язкового підходу. От БРІКС пропетляти, та можна пропетляти. Поїхав, не поїхав. А якщо приїхав, ну зустрівся, двостороння зустріч, прекрасно. Ну оскільки китайці не можуть зустрічатися з індусами в Пекіні, а індуси не можуть з ними зустрічатися в Нью-Делі. Тобто фактично Путіна використали. Ну, знайшли майданчик, прекрасно. Путін дав їх майданчик. Ну, теж важливо, я кажу, ну в якому сенсі. А що Путін за це отримає? Путін хоче отримати за це постачання і технології, і він залежить від Китаю, без Китаю він не може. Експорт в Індію, ну, скільки нафти йде, потім вона переробляється і йде по всьому світові. Корейці в Росії, от уявіть собі, на секунду, 3 роки тому, до повномасштабного вторгнення, комусь сказати, що на території Курщини, на російській території українські війська можуть зіткнутися з бійцями Кім Чен Іна. Угу. Хтось скаже, да ладно, та, давай про щось інше. Це щось таке. А тепер це реальність. І це насправді сигнал, що в цьому світі за таких витівок, я скажу, та, але в лапках, те, що трюків, які роблять російський режим, може бути все, що завгодно. Зараз це корейці, потім корейські ракети, потім ще щось, іранська зброя. Тобто світ, на жаль, заповільно і запізно, але починає розуміти, що ця історія може погано закінчитись і в глобальному масштабі. Розумієте? Ну, раніше всі казали так, ну, Росія, значить, ну, звичайно, нам не можна допустити, щоб Путін переміг. Але тепер безпека, вона ж спільна, коли ми кажемо, а от Близький Схід, а там є Іран, а там є постачання зброї до Росії, а там є Далекий Схід, і там є Кім Чен Ін, який загрожує, відповідно, Південній Кореї і Японії. І сказати, що от тут граю, а тут мені навіть не цікаво. От так насправді не працює. І коли ти говориш з американцями, ти ж розумієш, що для них китайці – це ключовий стратегічний суперник. Я не кажу ворог, але суперник, тим не менше так. Суперник. І вони дивляться на Азію і кажуть, ну так, Китай для нас там, на 2 покоління – це ключовий виклик. Але безпека Близького Сходу залежить від нас, хоча попосередкована. І тепер через корейців – і в Вашингтоні, на жаль, в європейських столицях ще менше, також розуміють, що безпека Далекого Сходу також з нами пов'язана. Через те, що і зброя, і корейські військові на сьогодні в Росії. Тобто нема безпеки, яку там граємо, яку там не граємо. Територіально, так? Це глобальна історія. І ми в цій глобальній історії маємо зіграти свою роль. Це дуже важливо, що в Вашингтоні воно вже заходить. Як ви бачите цю роль в цій глобальній історії? Ми маємо зіграти. Я насправді бачу, що з точки зору
і американських цінностей, і американських інтересів, це не одне і те ж, але в цивілізованих суспільствах це має бути дотик. В нецивілізованих може бути цінності одне, а інтереси абсолютно інші. Ми важливі. Ми важливі з точки зору західної спільноти, оскільки ми її в перспективі підсилюємо, зміцнюємо. Але ми важливі також з точки зору важливого цього, я б це назвав фронтиром. Ви знаєте, як казаки казали фронтир іноді. Як поле бою, я так правильно розумію, з військової точки зору. Але це ширше. Це той, хто знаходиться в авангарді західного світу. Тому що в кризових ситуаціях виявляється найкращий прогрес народжується. Абсолютно. Але це не проста роль. Але така роль нам географічна, на жаль, випала, оскільки ми не можемо змінити свою географію. Але тим не менше, от ця глобалізація війни, як на мене, в перспективі буде нам сприяти з точки зору утримання уваги до нас. Не уваги, щось для вас зробимо, щось зробимо, а розуміння, що Україна важлива в цій глобальній розкладці. А як не найкраще можна важливість підкреслити і офіційно оформити, це надати запрошення до НАТО. Ми з вами вже почали говорити... Ні, прийняти. От запрошення – це хороша ідея, але прийняти. Почнемо з малого, хоча б принаймні запрошення. Ми з вами перед ефіром вже встигли поговорити. Політико, публікація, де вони пишуть про 7 країн, які треба переконувати, тому що вони проти, так? А ви сказали, що їх більше. Їх більше. Але це не значить, що вони категорично проти. От це дуже важливо розуміти. В сьогоднішньому розкладі, я так на пальцях, для всіх, щоб це було зрозуміло, є американці, які насправді бачать нас НАТО, але хочуть зробити паузу, поки вони не зрозуміють, як зміниться оця глобальна картинка, про яку ми з вами там почали по дотичній говорити. Є німці, у яких інші міркування. Вони кажуть, у нас немає ядерної зброї, у нас суспільство сиплеться, не знаємо, є що буде безпеково. Франції? Давай, ні, ну у Франції все ж таки там інша ментальність. Вони сипляться, але на інший кшталт. Там все набагато, ну, може, не набагато, але краще. Тому ми маємо дуже різні країни, які мають різні міркування. Вони не проти нашого членства в НАТО, але хочуть його відкласти, розумієте, на певний час, поки вони там не побачать щось таке світле в перспективі. Але запрошення це ж не завтра взяли, як Швецію. Це 100%. Це не буде там сьогодні на завтра. І це всі прекрасно розуміють. І сьогоднішній Захід, щонайменше поки що, він каже, НАТО так, але не під час гарячої фази. І не під час того, як ми далі будемо розуміти, як складеться система безпеки. Але їхнє рішення запросити – це сигнал для Путіна. І вже на більш міцних позиціях Україна сідає за стіл. Здивування – Іспанія. Як опинилася в цьому списку противників? Ну, давайте будемо казати цей список, ну, політика, журналістам іноді, я це з великою повагою до журналістів кажу, довіряти їм варто, але перевіряти теж варто. Тому, коли вони цитують американців-німців, це стара історія, нам зрозуміла. Коли вони там згадують Орбана з Фіца, ну, теж все зрозуміло. Бельгійці туди потрапили там паровозом, у них є свої нюанси. І іспанці, ну там Словенія, там є свої там проросійські настрої. Я вважаю, що є італійці, є греки, у яких теж є свої застереження. Це не означає, що вони проти, я підкреслюю. Це ж, ну, знаєте, от як відтінки. У вас є чорне, біле. У нас, для нас з вами, як українців, це історія чорно-біла. А для них, а от як ми до цього прийдемо? Іспанці, вони не проти. Але іспанці, з точки зору своїх інтересів, наприклад, в Африці, вони бачать, як Росія йде реально хвилею. Іспанці бачать, як Росія дуже цілеспрямовано працює над тим, щоб Іспанія просто розпалася. І я це кажу прямим текстом, оскільки ми знаємо, що так, коли були виступи настрої в Каталонії, так.
за частиною, не за всіма. Там є і справжні емоції людей, які хочуть незалежності Каталонії. Але те, що за частиною виступів стояли російські зусилля, це теж ми знаємо. І про це мої іспанські друзі говорять не отак, от, а отак. От. Тому вони, як на мене, побоюються, що в разі, коли вони скажуть так, це будуть не атаки на інфраструктуру, якими Росія загрожує іншим країнам, а безпосередня діяльність на розпад Іспанії. І це означає, що іспанці не є проти, вони не кажуть ні. Вони кажуть, а нам потрібно зважити свої унікальні іспанські внутрішні ризики. Тому не потрібно наїжджати на Іспанію і казати, іспанці, ви нас там зрадили. Потрібно з ними поговорити. Не публічно, акуратно, зрозуміти їх позицію, зрозуміти їх нюанси. Як на мене, ключовими країнами, які будуть відігравати роль при рішенні про запрошення, це Штати, само собою, це німці, це французи, які, в принципі, займають позицію ні там, ні там, але якщо потрібно, підемо вперед. Це, звичайно, Ердоган, не забувайте, він теж член НАТО, його чомусь там завжди забувають. Так, і він проти. І він поки не за. Ну, так. Поки не за. Дипломата. Ні, я насправді, відчуваю вас дипломата. Ні, насправді це теж може змінитися. У Ердоана є свої інтереси і свої міркування. Але поки що він не за. Станом на сьогодні. Ну, ніхто не відмінив ані Орбана, ані Фіца. І яких там, якщо Трамп буде зараз в Штатах, то вони себе впевненіше почують. Орбан стане от таким одразу, і через нього буде часткова комунікація, оскільки Трамп, як відомо, любить Орбана. Ну і всіх інших також потрібно ще переконати. Італійці, греки, вони ж нікуди не поділися. Тобто це серйозна робота. Це не означає, що вона неможлива. Пане Павле, маємо ще 2 хвилини, але обов'язково... Це майже вічність. Так, але я хочу обов'язково внутрішній оцей план перемоги, про який оголосив президент після того, як презентував план перемоги нашим західним партнерам. Як ви оцінюєте його поява взагалі? Як вона може вплинути на це рішення Заходу? А скільки у нас 2 хвилини? Скажу тільки 2 речі. По-перше, це дуже важлива історія, інакше... Нам можуть сказати, от бачите, ну ви у нас все просите. Стримування просите, НАТО просите, зброю просите, економічну допомогу просите. А що, власне, ви робите для цього? От який ваш особистий внесок? Що ви робите для того, щоб країна стала крутіше, міцніше і більш стійкою? І показати це на пальцях, ну... Не тим, хто приймає рішення там, навколо там, американської адміністрації, а всім, щоб вони зрозуміли. Це дуже важливо. І є 2 частина історії. Оцей план, він готувався не публічно. І це насправді має свій сенс, оскільки в ньому запаковані різні питання. І ідея плану в тому, щоб показати, якщо ви зробите, умовно, 60% в одному напрямку, але 5% в іншому, це все не спрацює. Ну, тобто, має бути прогрес, може бути і нерівний, але по всіх питаннях. А от внутрішній план, він має готуватися тут, в контакті з громадянським суспільством, в контакті з бізнесом, відкрито. Звичайно, у нього будуть якісь непублічні речі. Але ця внутрішня підготовка цього плану, вона теж емоційна, дуже позитивна, вона мобілізує. І оце потрібно зіграти. Зіграти, я маю увазі, в позитивному сенсі. Дуже класно і дуже правильно. І якщо ми так зробимо, це буде нам не 1 плюс, а 3 плюси. Щонайменше це не означає, що ми весь час тільки просимо, на себе нічого не хочемо брати. Так? Це серйозність про те, що ми просити і здаватися варто, не плануємо. І у нас є політичне і моральне право. Так. Абсолютно. Але говорити, що ми зробимо, і чи буде це спільна історія, я взагалі вважаю, що у нас не має бути в ідеалі, звичайно, їхньої стратегії, там, американської, європейської, нашої. У нас має бути спільна стратегія. Цивілізованого світу. І от якщо ці плани там в
всі ці плани, неважливо, але якась логіка, вона зійдеться, от, вона зійдеться тільки за наступною адміністрацією. Це теж зрозуміло, там всі зараз чекають на ці вибори. Ми теж чекаємо. От, от ця спільна історія, вона насправді важлива, і причетність суспільства тут до цієї історії, вона теж дуже важлива. Це вже буде наступна тема нашої наступної зустрічі. Я вам дуже вдячна за те, дякую, що ви доїхали до нас. Та сьогодні якийсь неабиякий день в сенсі корок, але ти мені що доїхав. Гостем в нашій студії був Павло Клімкін, міністр закордонних справ України 2014-2019 років.